Зв'язав мотузкою скотчем. У Жашкові в готелі 22-річний чоловік зґвалтував школярку. Про це повідомляють надзвичайні новини. Усе почалося з інтернет-знайомства. Опісля майбутній поліцейський призначив дівчині побачення в готелі. І вже там, за даними слідства, зв'язав, зґвалтував і відібрав золоті прикраси. Натомість обвинувачений це заперечує, переконує, все було добровільно, а знайдені мотузки і скотч – атрибути рольових ігор. Аби з'ясувати, чи було зґвалтування, правоохоронці призначили низку експертиз. Поки що чоловік під вартою та планує це оскаржувати. Особа намагалася зґвалтувати цю неповнолітню дівчину. Відповідно цього, Жашківським відділенням поліції було відкрито два кримінальні провадження. Це за статтею 187, частина перша, це розбійна, напевно, і статтею 152, частина третя, це зґвалтування неповнолітньої. Просто це все враньо і те все накоп. Ну, вибачте, як я навчався в поліції, типу, і моя вся сім'я, всі були, якби. Я повноважна людина, розумієте? Полові акти проходили добровільно.